Друзі, зараз будемо дивитися огляд центрального матчу третього туру «Зоря» проти «Шахтаря». У «Зорі» великі проблеми у перших турах цього чемпіонату України. Вони стартували з двох поразок, але з іншого боку в дуелях проти «Шахтаря» не пропускає «Зоря» аж 186 хвилин, що, погодьтеся, теж є достатньо серйозним здобутком. Яка серія перерветься? Що зміниться у відносинах двох клубів останніх часів? Давайте будемо дивитись огляд цього поєдинку «Зоря-Шахтар». А також в жодному разі не забувайте про акції від наших партнерів компанії «Парімач». 2500 гривень на перший депозит ви можете отримати, якщо скористаєтеся посиланням в закріпленому коментарі до цього відео. Шановні вболівальники, увага, звучить.
Читай найцікавіші новини про футбол на сайті Футбол Хаб. Просто напиши в пошуку «Футбол Хаб» та переходь на сайт footballhub.com.ua.